На Закарпатті значно знизилася захворюваність на коронавірус, однак люди все ще хворіють, а лікарні області заповнені на 11%. За цей час, відколи ковід, перехворіло більше 115 тисяч хворих. Якщо ми говоримо за захворюваність зараз, то вона, звичайно, зменшилася, і вона становить 85 на 100 тисяч населення. Це значно менше, звичайно, як було. Якщо ми говоримо про госпіталізованих хворих, то треба сказати, що ліжка на сьогодні заповнені на 11,2%. Все-таки треба сказати, що є і серед цих хворих і важкі хворі. У реанімаційному відділенні теж знаходиться на сьогодні. Із 143 ліжок 21 ліжко зайнято. Одна людина наразі перебуває на ШВЛ. На щастя, знизилася і смертність серед хворих на COVID-19. Причини зниження недуги різні, адже є великий відсоток людей, що виїхали. Також жителі почали менше звертатися до лікарів. Та й до війни жителі краю встигли виробити імунітет від недуги. Не треба забувати, що ковід нікуди не дівся, він на сьогодні далі продовжує. І, звичайно, із тих хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, багато евакуйованих. У нас, наприклад, наша лікарня на сьогодні зайнята на 48%. У нас знаходиться на лікуванні 43 хворих. І практично 90% – це хворі евакуйовані. Та все ж медики просять жителів не нехтувати засобами безпеки. Зокрема, основний метод профілактики від коронавірусу – це вакцинація. Ну, буває від 30 до 150. Записуються, приходять пункти щеплення. Сідайте, будь ласка. Згоду дайте лікарю. Наразі в області щодня щеплять 500 осіб. Лікарі розповідають, куди можна звернутися за вакцинацією. Щеплювальні пункти залишилися, по-перше, в поліклініках, на первинній ланці, в тому числі і в нас залишився щеплювальний пункт в обласній клінічній інфекційній лікарні. Тобто в поліклініках щеплювальних пунктів багато, і якщо хоче людина щепитися, то може спокійно щепитися, і хочу відмітити те, що і в достатній кількості зараз є вакцини.